Із 11 червня стартує перша зміна у спортивно-патріотичному муніципальному таборі «Діти Дніпра». До початку літнього сезону провели значний об'єм ремонтних робіт. Табір «Діти Дніпра» – безкоштовний соціальний проєкт. Його мета – оздоровити дітей від 8 до 15 років, вдовольнити їхню активність і зміцнити патріотичний дух. На кожну зміну можуть зареєструватися до 300 осіб. Відпочинок триває 6 днів. Можливість відвідати табір надається один раз на рік за умови наявності вільних місць. У майбутньому заклад планують зробити цілорічним. Тому після закінчення літнього сезону ремонт відновлять. Усі роботи мають завершити до кінця 2018 року. В цьому році заплановано відкрити табір 11 червня. 20 травня, тобто вчора, було розпочато реєстрацію на сайті ztv.dp.ua. Це сайт нашого підприємства, через який можете зареєструвати своїх діточок на відпочинок. Там необхідно підгрузити додаткові документи, скан копії паспорту, ідентифікаційного коду, свідоцтво про народження дитини. Взагалі на сайті є детальна інформація, дуже просто, покроково розписано, як це можна здійснити. Зайшли на цей об'єкт в апрелі місяці і в кратчайші сроки, як би, тут капітальний ремонт і реконструкція розбита на два етапи. Перший етап – це до июня месяца сделать работы по капитальный ремонт кровель, это по столовой, третьему корпусу, четвертому корпусу и пятому корпусу.